Ну, під час війни заборгованість не збільшилась, тому що 1 квітня закінчився опалювальний сезон. Ми не надаємо в міжопалювальний період послугу з гарячого водопостачання. Тому ці борги, які є в населення, фактично це борги за минулий опалювальний сезон. На сьогодні вони складають 1 мільярд гривень. Це саме побутових споживачів населення заборгованість. Хочу звернутися до наших боржників з нагадуванням, що необхідно все ж таки сплачувати за отримані комунальні послуги, тому що до тієї ситуації, до кризової ситуації в економіці та під час військового стану ми не можемо допустити ще й комунальний колапс, а в разі неплатежів він так чи інакше може статися, тому що підприємства вони не зупиняються ні на годину. Це стосується не тільки нашого підприємства, це всього енергетичного сектору та комунального. Щоденно наші співробітники оказують ті чи інші послуги комунального характеру. Тому ще раз підкреслюю, що ті, хто з тих чи інших соціальних там чи економічних причин не може сплатити повністю борги, ви можете звернутися до нашого підприємства та укласти договір реструктуризації для того, щоб частково сплачувати накопичені борги минулих періодів. Також ви можете звернутися до міських центрів соцзахисту за районами чи на Косівську 2Д, де, якщо ви підпадаєте під категорію отримувачів тих чи інших соціальних гарантій, також можете написати заяву і отримати необхідну суму на покриття, часткове покриття заборгованості за спожиті комунальні послуги. Ну а до всіх інших нагадую, що необхідно, якщо у вас є квартирні прилади обліку, також загальнобудинкові, вчасно передавайте показники до нашого підприємства. Для того, щоб на 1 число кожного місяця ми змогли своєчасно виставити рахунки і спрямувати їх споживачам. Ну і не накопичуйте борги за спожите тепло, тому що на нашому підприємстві також працюють співробітники, які, ще раз підкреслюю, незважаючи на повітряні тривоги, на ракетні загрози, на всім наявні сьогодні загрози, кожен день виходять на роботу та виконують її сумлінно.